Влада міста та області готова допомогти родичам загиблих у дорожньо-транспортній пригоді. Відбулася моя розмова з керівником підприємства, чий водій був власне за кермом цього вантажного автомобіля. Вони здійснили виплату по 15 тисяч гривень родичам всіх загиблих. І сьогодні він готовий зустрічатися, спілкуватися на те, яку ще додаткову допомогу він може надати сім'ям цих людей, які загинули. Крім того, міська рада готова надавати послуги транспортування, там, захоронення, вінки, все, що зв'язано з ритуальним послугами, або будь-які інші потреби, які будуть в родичів загиблих. Поки що якихось особливих звернень чи потреб немає, але по мірі необхідності ми готові долучатися і матеріальної, і фінансової, і будь-які інші допомоги. З обласного резервного фонду виділили по 10 тисяч гривень сім'ї кожного, хто загинув у дорожньо-транспортній пригоді. Було прийнято рішення одноголосно щодо виділення з обласного резервного фонду по 10 тисяч сім'ям потерпілих. Тобто 90 тисяч буде перераховано на рахунок міської ради, які будуть ціленаправлено по адресно через Ощадбанк доставлені і отримані спадкоємцями тої загиблої людини. Завтра правоохоронці планують розповісти остаточні причини аварії. Коли будуть завершені слідчі дії, вони планують, як сьогодні доповів начальник відділу ДАІ нашої Тернопільської державної автоінспекції, до кінця дня або завтра доповідь буде на кабінет міністрів, відповідно вони будуть вже оприлюднені. Попередня причина ДТП, каже Василь Майка, водій МАЗа, заснувши за кермом, виїхав на смугу зустрічного руху і його вантажівка зіткнулася з автомобілем «Фольксваген».